ваш коментар, тому що ваш життєвий досвід і ваш інтелектуальний потенціал, мені здається, багато про що може сказати нашій аудиторії. Зараз в Башкортостані відбуваються протести. Повиходила величезна кількість людей. В двох словах скажу, що є місцевий активіст, який там виступав проти влади. Йому там дають, я не знаю, здається, 5 років в'язниці. І звинувачують в міжнаціональній ворожнечі, як вони кажуть, в екстремізмі і так далі, тому подібне. Але мене не це цікавить. Мене цікавить те, що люди вхопилися, повиходили, і зараз з ОМОНом, Росгвардією і так далі, величезні сутички. Кидаються кригами, застосовують сльозогінний газ і так далі. Якщо не антивоєнна риторика, а ось саме така є причина, чи здатні, бодай, ось такі речі розхитати Російську Федерацію зсередини? Якщо ви не хочете там говорити про Україну, про те, що ваші рідні близькі помирають в Україні, не говоріть про це, говоріть про свої проблеми, але виходьте і ось так мітингуйте, вступайте в конфлікти. Так от, в цьому є потенціал? Ви бачите, що Росія може розхитуватись таким чином зсередини? У дуже умовному значенні, що маю на увазі, отакий спалах, він неймовірно локальний і неймовірно маленький. Російська Федерація дуже велика, і щоб по-справжньому закипіло, підкреслюю, по-справжньому, таких містечок має бути десятки, сотні, а то й тисячі. От тоді можна буде дивитися з прицілом на якусь перспективу. Росіяни вміють дуже жорстоко придушувати внутрішні бунти найрізноманітнішого характеру, і не тільки бунти, пригадаємо дві чеченські війни. Маленька Чечня, до речі, абсолютно законно в 1991 році вийшла із складу Радянського Союзу, просила свою незалежність. Московити вдалися до зрозумілої для себе тактики потоплення у крові таких бунтів. От якби зараз паралельно із ось цим явищем почало закипати по всій Росії, у що насправді я не вірю. Чому? Тому що це окремий народ, башкири. Тобто це абсолютно інший менталітет, тому у самих росіян не вірю як явище. Ну, ті, хто за етнічним розумінням є росіянами. І ще раз наголошую, якби зараз таке все почалося в Дагестані, в Чечні, в Карачаєво-Черкесії, в Татарстані особливо в Татарстані, то тоді, можливо, би щось ми мали якусь перспективу в частині розхитування ситуації із середини. Звичайно, є таке явище, як антибільшовицький блок народів, до речі, очолюваний, не очолюваний, а керований українцями. Оця робота з представниками поневолених націй, ті, котрі в екзилі за кордоном, ведеться. Однак, на мій погляд, це ще занадто малий прецедент, щоб він міг нам дарувати нам стратегічну візію. Ви прекрасно знаєте мою позицію розвалу Російської Федерації. Звичайно, я не заперечую, можливо, це та іскра, така той 0,01%, чи той чорний лебідь, чи той божий промисел, котрий може перерости у пожежу. Але украй важливо не піднімати нам планку емоційних очікувань, що завтра після оцих повстань, чи оцих бунтів, чи оцих демонстрацій закипить уся Росія. В стратегічному сенсі я поки що цих передумов побачити не можу. Дуже мудра пропозиція з приводу завищених очікувань. Дякую, що роз'яснили свою позицію щодо цього. Ви знаєте, по-перше, і сьогодні Дмитро Медведєв і вчора Володимир Путін зробили низку заяв, які стосуються України. І от ми знаємо, що вчора Путін заявляв про те, що ніхто на самостійність, як він сказав, не посягав українську. Він сказав, що ви придурки, українці, тому що ви могли домовитися в Стамбулі і все б давно завершилося. Він сказав дуже важливу річ, яка, мені здається, має лягти в архітектуру позову до міжнародних судів, коли він казав не про освобождення, як раніше, а про завоювання. Він каже, ми від завоювання не зможемо відказатися, це всі розуміють, і українці, і всі їх партнери. І сьогодні Медведєв видав пост в телеграм-каналі, вибачте за таку довгу підводку, просто це характеризує те, про що вони говорять, і те, як вони думають, про те, що української нації не існує, що люди в Україні, вони оберуть ненависну їм Росію і будуть з Росією, а не смерть, що війна може тривати і 5, і 10, і навіть 50 років безвідносно до того, хто буде при владі. Вони розкривають свої карти фактично і показують всю диявольську сутність. Нам це було зрозуміло ще давно. А от чи зрозуміє це світ ті, хто вагався або боявся якихось там червоних ліній? Перетнемо, не перетнемо, давати зброю, не давати, влаштувати парасольку українцям безпеки чи не влаштовувати? Це може відкрити їм очі?
У серйозному цивілізованому світі очі давно відкриті. Знову ж таки, не треба собі створювати якусь чергову ілюзію. Але геополітика дуже жорстока і нещадна річ, і там працює виключно математика. Ми неодноразово, не двічі і не тричі, але бачу, що треба і 10-й, і 20-й раз це повторити. Три жахіття американської геополітики, бо вони грають цю карту. Більше ніхто, крім них, у стратегічному сенсі не може зіграти. Перше, потенційний ядерний удар. Ну, Путін шантажує весь світ. Ну, хто знає, де точка не повернення? Ніхто не знає. Ще раз приведу приклад нашому глядачу. 1962 рік, Карибська ядерна криза. Секунди до застосування ядерної зброї. Хрущову нічого не загрожувало. Про розвал Радянського Союзу взагалі не йшлося. Годинник судного дня за 2 хвилини до катастрофи. Зараз годинник судного дня за 1,5 хвилини до катастрофи. Ну, не дурні його на 30 секунд уперед перевели. І Путін абсолютно нелегітимний і нелегальний у повному розумінні цього слова, і не тільки він, і Російській Федерації загрожує розвал, підкреслю, загрожує. Як виграти нам, українцям, війну, як врегулювати проблему Путіна, не допустивши а) самого ядерного удару, б) розповзання ядерної зброї в разі катастрофи геополітичного розпаду Російської Федерації, і третій варіант, третє жахіття американської геополітики, як порожній Сибір, де 40% ресурсів людства не віддати китайцям. От як цю головоломку розв'язати? Щиро, я не знаю, я в глухому куті, я будую десятки аналітичних конструкцій на день, я досі з цього кута більше 2 років вийти не можу. Я не знаю, як виграти нам, знести режим Путіна, не розвалити Російську Федерацію, не віддати китайцям Сибір. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, і Медведєв каже правду, що якщо зберігається Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона є, якщо в них зберігається ядерна зброя, якщо в них зберігається гігантські дармові, бо це дармові ресурси Сибіру, наступна російсько-українська війна лише питання часу. Через 2 роки, через 5, через 10, через 15. Ми чомусь ніяк не можемо на другому році війни засвоїти фундаментальне, найголовніше, ідентичність, хто ми, в них є своя ідентичність, і оця їхня, якщо себе ставити на їхнє місце, хто ми, то в них все звучить дуже просто, великоруської государственної, там я не знаю, яке слово ще підібрати, сооруження, ну не по-іншому, це зміст їхнього щоденного буття, усіх, підкреслюю, не Путіна, не Медведєва, а звичайного дядя Вані десь там на Ростові чи в Калужі, чи ще чорт знає що. Ми, Homo sapiens, так побудовані, що відбуваємося в суспільстві. Ми не можемо по-іншому бути. Найвищий ступінь розвитку суспільства – держава. Держава будь-яка, всі із поза 200, які існують на планеті Земля, має свою фундаментальну суспільну філософію. І їхня фундаментальна суспільна філософія без нас, без українців, без Києва, маті, городов русків, неможлива. Ну, пора нарешті це зрозуміти. А це руйнується тільки, оцей міф соціальний, руйнується тільки на 3-му, 4-му поколінні і руйнується виключно через розпад Російської Федерації. Все. Для мене головоломка, ребус склалася. Я не можу його розв'язати. Даруйте. У такому разі, пане Петре, ми можемо готуватися до долі Ізраїлю, про що говорили на початку цієї війни, і зараз це очевидніше і очевидніше становляться всі риси, які омальовуються того, яким належить бути нашому майбутньому. Та про те, що треба будувати українських цехал, говорю з перших днів цієї війни, бо знову ж таки, ставлячи у фундамент аналізу оці принципові речі, що розвалу не видно, не видно, друзі, давайте будемо чесними. Ставлячи в основу аналізу, вибачте, що буду повторюватися, але є така добра латинська приказка «repetitio est mater studiorum» – повторення мати навчання. От, напевно, треба 1000 разів повторити, щоб наші соціальні міфи, в тому числі і ілюзії, на кінець-то кінцево розбити, бо ще безліч з нас живе в цих ілюзіях. Отже, знову ж таки, розвалу не видно, ще раз, не видно. В них своя ідентичність, без нас вона неможлива, вони від неї не відмовляться. Ніколи за жодних обставин. Забуваємо про це. Забуваємо. То який в нас вибір? У нас його немає, як такого? Будь-яка риторика, що можна повернутися в комфортний, умовний, дуже умовний, 2012 рік, це сміх курям, не повернемося, все, планета Земля сказилася, людство зірвалося з ланцюгів.
Ось має вибухнути американо-іранська війна. Питання, чи вибухне, я не знаю. На волосинці ходить людство. Навіть Венесуела, здається, вирішила в кусок Гаяни відтяти. І відітнуть. Гаяна дійшла до висновку, що воювати нема як, і не будуть, вирішили здаватися. Перелічувати, скільки вузлів на планеті Земля у мілітарному сенсі, то яка ще може бути якась ілюзія, що Путін здохне і все стане на свої місця? Та не стане. Оце треба нарешті по-справжньому розуміти. Не стане. Цахал, цахал і ще раз цахал. Варіантів немає. Або, як казав великий Уінстон Черчилль, нація, котра програє битву, відновлюється, нація, котра здається, зникає. Або здаватися і зникати. Не буде інших варіантів. Абсолютно. Ви знаєте, від Франції на диво доволі радісна новина надійшла безпосередньо від його її керівника, пана Еммануеля Макрона. Він каже, що Франція, по-перше, перейшла на воєнну економіку, аби нарощувати виробництво зброї і збільшувати постачання для України. Більше того, французи будуть постачати Україні в найближчий час ще 40 ракет великої дальності «Скальп», сотні бомб, а також в лютому підпишуть з Україною договір про гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це дефініція, радше, яка гуляє українськими пабліками. Ми пам'ятаємо історію з британцями. Вони це називають дещо по-іншому, але зрештою, те саме, що стосується британців. Як вам така новина, скажіть, будь ласка? Та чудово. Французи зрозуміли, куди рухається планета Земля і нарощують воєнні м'язи. Я, правда, погане слово жив – чудово. Бо так виглядає, що я оспівую війну. Та жодним чином. Війна мерзенне, огидне, бридке явище. Немає нічого гіршого в людських стосунках і нічого гіршого не буде. Але є жорстока реальність. У ній, направду, треба учитися жити. Буду сьогодні латину вживати. In re, як казали римляни. Бути в реальності. І французи, і британці, то взагалі всі на планеті Земля усвідомлюють, що третю проблему людства, в людства три проблеми, відколи Homo sapiens почало свій переможний хід із завоювання планети Земля. Тобто це голод, проблему голоду вирішено, це хвороби, проблему хворіб, в основному через антибіотик, через пенициллін вирішено, в основному. А от проблему війни як способу розв'язання найрізноманітніших конфліктних ситуацій і агресивної природи людини не вирішено. От так воно є. Все, от не можемо ми цього вирішити. Бракує нам розуму. Homo sapiens взагалі у планетарному вираженні цього слова. І всі нарощують м'язи. У частині, що стосується ракет Таурс, прекрасно, але знову ж таки не дивитися в той бік, як на вундервафи. Вундервафи не існує у природі. 40 ракет – чудово, якісь серйозні тілі будуть уражені, щось понизиться, але щоб по-справжньому в мілітарному, щоб у мілітарному сенсі вирішити війну, тобто по-справжньому виграти, треба чотири речі. Чотири. Велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет, велика кількість дронів камікадзе і, що дуже проблемно зараз на цю хвилину, велика кількість засобів радіоелектронної боротьби. Складаємо це все разом, плюс сюди ще додаємо п'ятий пункт. Велика кількість зенітно-ракетних комплексів і коли воно все разом запрацьовує, підкреслюємо разом, бо другий фундаментальний фундаментальний принцип війни. Всього є три великі принципи війни, я на них чуточку зосереджуся. Перше – це концентрація сил і засобів. Друге – це узгодження роботи радіовійськ. І третє – це прихований маневр. По великому рахунку все. По великому рахунку все. Так все війни обертається. От нам треба цих засобів, бо сили у нас солдат стоїть як титан, міцно, як герой. Засобів бракує. Узгодженості навчилися. А прихованості маневрів тільки один удар по А-50 чого вартує. Це прихований маневр, суперякісний, теж навчилися. А от достатньої кількості засобів нам критично не вистачає. 61 машина F-16 прекрасно, плюс 40 Таурусів прекрасно. Однак авіації треба хоч би 180, а Таурусів так, ну хоча б 1000. Хоча б 1000, але 1000 нам ніхто не дасть. Пане Петре, ви знаєте, коли ви сказали, що світ складить з розуму, в рамках цієї канви можна розглянути ще одну тему, новину радше, яка стосується Білорусі, тому що міністр оборони цієї країни Віктор Хренін з промовистим прізвищем заявив, що країна висуває нову військову доктрину, вперше, яка передбачає використання ядерної зброї. Що це означає?
Ніхто нікуди нічого не висуває, нема поняття Білорусі. Все, забули. Це новоросійська губернія, частина Російської Федерації. Все, що говорить Лукашенко, це говорить Путін. От і все, черговий рівень підняття ставок планетарного масштабу. Ну, Путін б'ється на смерть, б'ється на своє життя. І він мусить ці ставки піднімати, і він буде їх піднімати. Як далеко все зайде, я не знаю. Перестаємо дивитися на Білорусь як на суб'єкта міжнародних відносин, як на самостійну державу. Ніякої суб'єктної Білорусі не існує. Калужська область, область, яка називається Республіка Білорусь, має там якісь свої гроші, прапор, гімн і тому подібне. Зрештою, Радянські Республіки також мали свій прапор і свій гімн. Ну, правда, гроші були єдині. Війна між НАТО і Росією, вона ж і Білорусь в тому числі. І між вісю зла, давайте тоді так, Китай, можливо, Північна Корея, Іран, вона є неминучою в найближчому майбутньому? Чи вдасться світові цього разу, можливо, якось проскочити? Моя глибока позиція, ми в умовному жовтні 1930-го, буваємо в умовному жовтні 1939 року. Якби тоді французи і британці проявили справжню політичну волю, можливо би до тої бійні, котра набрала обертів, скажімо, на 44-й, на 45-й рік, можливо би і не дійшло. Скоріше би за все не дійшло. Але історія не знає умовного способу. Правда, історія дуже суворо карає тих, хто не засвоює уроки. От мені видається, що ті всі великі маховики можна ще притишити і вивести на якусь точку прийнятності, щоб не дійти до глобальної катастрофи. Але що треба робити? Треба по-справжньому карати вість зла. По-справжньому. Треба по-справжньому карати Іран. Так, буду говорити цинічні речі з потенційним ударом по ньому у воєнному сенсі. Треба нарешті ліквідовувати Росію, а проблему Сибіру, сідати за стіл переговорів і домовлятися в якийсь спосіб це все ділити. Інших сценаріїв немає у природі. Як буде в реальності, історія знову ж таки нас вчить, що демократичні країни мають оцей страшний гріх швидкості прийняття рішень. Оце у них велика біда. Чи зуміємо ми пройти цю точку неповернення, чи не зуміємо, вибачте, я не знаю.